Ви ілюстратор? Так. Ви весь у багнюці. Стояв на шляху величезного бика. О! Я пропоную вам посаду у штаті. Ви зобразили себе в ролі кота. Може, тому що ви самі одинак. Я маю забезпечувати 5 голодних і не по роках розумних сестер. І ми найняли гувернантку. Ви, мабуть, перша людина, яка побачила, що коти насправді кумедні, сполохані і сміливі, як ми. Міс Річардсон має неймовірно позитивний вплив на нашу сім'ю. Щось малюєте? Бачите щось смішне? Аж ніяк. Спеціальний випуск! Художник! Ваш котолюб. Любитель котиків. Увесь котосвіт. Вони стануть синіми і говоритимуть нашою мовою. Кажете, що вони стануть синіми? Так, звісно. Ого. Що діється у твоїй дивакуватій голові? Електрика. Що з тобою коїться? Я відчуваю електрику. Містер Вейн, мене покликали, бо ваша сестра непокоїться за ваше здоров'я. Ти все проміняв на цих бридких котів! Та на цей свавільний безнадійний роман! Як вам вдалося створити такі чарівні образи у такий темний час? Я не розумію. Головне, пам'ятай, хай які труднощі тебе спіткають, хай як тобі буде важко, але світ сповнений краси, і ти повинен її зобразити, щоб її побачили усі. Котячі світи Луїса Вейна. Скоро у кінотеатрах.